Шановний український народе, шановні колеги народні депутати, легендарний британський прем'єр-міністр Вінстон Черчилль казав відому фразу. Коли йому Гітлер запропонував мир в обмін на здачу, він сказав: нам пропонують вибір між ганьбою і війною. Якщо ми виберемо ганьбу, у підсумку ми отримаємо і війну, і ганьбу. Нам сьогодні знову, як і півроку тому, коли у парламенті агітували голосувати за закон про особливий статус Донбасу і казали, що це зупинить ворога, що це дасть мир, голосувала більшість, крім радикальної партії. Нам казали, що ми працюємо на Росію, що ми не підтримуємо мир. Покажіть мені, де на Донбасі мир. Ми сьогодні бачимо 50-тисячну армію, озброєну російською зброєю, навчену російськими інструкторами, яка готова будь-якої миті перейти вперед. Нам кажуть про те, що якщо ми не проголосуємо ці зміни до Конституції, то від нас відвернеться Європа, від нас відвернеться наші союзники, Америка, від нас відвернеться весь світ. Я хочу нагадати, пане президенте, слова Олександра Олеся, написані в 1943 році, коли Україна в нерівній боротьбі вся сходила кров'ю і слізьми стікала, і дружньої помочі ждала собі. Європа мовчала, Європа мовчала. Нам жити за цією Конституцією, не шанованим членам Венеційської комісії, не нашим партнерам і друзям, союзникам в Європі і в Америці. Нам, українцям, жити за українською Конституцією. Держава, яка дозволяє собі зовні диктувати, яку Конституцію мати, якою мовою говорити, в яку церкву ходити, який державний устрій мати, це не держава, це не суб'єкт права, це об'єкт права. Колись наші лідери на Майдані домовились і підписали угоду з Януковичем. Український народ всупереч угоді з Януковичем сказав геть Януковичу, і переміг український народ. Пане президенте України, тисячі бійців, мирних громадян, які віддають своє життя сьогодні на фронті. Вони віддають його за територіальну цілісність, за суверенну, за незалежну державу. Не за особливий статус цих територій, не за особливий статус для терористів, які сьогодні вбивають наших людей, а завтра будуть владою. Вони зі словами на вустах. Я хочу вам нагадати ці слова, коли ви агітуєте нас голосувати за Конституцію, яка дає особливий статус. Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття. Слава Україні!